раді вітати. Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Юлія Зюбло, а передовсім про таке. Україна відзначає День гідності та свободи. Пам'ять борців шанували і у Черкасах. Допомога звільненому Херсону. Черкаські волонтери зібрали та відвезли гуманітарку у деокуповане місто. Для внутрішньо переміщених осіб у Черкасах облаштували шелтер. У пункті тимчасового прихистку одночасно зможуть перебувати до 350 осіб. В Україні 21 листопада відзначають День гідності та свободи. Саме цього дня, 2013 року, відбулися перші протестні акції української громадськості у відповідь на скасування підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. У Черкасах вшанували пам'ять борців за свободу нашої батьківщини. Представники обласної та міської влади поклали квіти до пам'ятного знаку борцям за волю України. У Свято-Троїцькому соборі пройшов молебень за загиблими. Коктейлі Молотова, чорний дим від автомобільних шин, бруківка в руках, безперервні мітинги, гімн та незламна позиція українців. Такою для нас запам'яталася Революція Гідності. Тоді 106 мітингувальників були вбиті і понад 2 тисячі поранені. Навесні 2014 року розпочалася військова агресія Росії, окупація Криму та окремих територій Донецької та Луганської областей. Сьогодні цей день у свідомості багатьох українців набув ще більшого значення. Ми сьогодні згадуємо всіх наших героїв, які вперше показали, що Україна – це вільна країна, це поняття гідності не для всіх громадян всього світу, а українці – саме гідні люди. І свобода, вона найдорожча у ці часи для справжніх українців. Тому заради цього ми маємо боротися і заради цього ми обов'язково переможемо. Любов Майборода каже, для неї, як для учасниці Революції Гідності, цей день один з найщасливіших у житті. Пояснює, чому. Це один з найщасливіших днів в моєму житті і в житті багатьох українців. От якось влада інколи намагається в траур перетворити цей день, День Гідності і Свободи. Але для нас, учасників Помаранчевої революції, Революції Гідності, це був день, коли, ви знаєте, у нас виростали крила. Немає кращого відчуття, ніж відчуття свободи. І це те, що нам дає незалежність, це наша Помаранчева революція, це Революція Гідності, коли вже молодь, наші діти вийшли на Майдан для того, щоб відстояти свободу. І зараз цю свободу відстоюють тисячі людей, які воюють на Донбасі, тисячі людей, які тут будують Україну. Валерій Данилевський – учасник трьох революцій – Революція на граніті 91-го, Помаранчева 2004-го та Революція Гідності 2013-14 років. Вважає, що у цей день маємо пам'ятати всіх і кожного, хто долучився до творення нашого майбутнього. Впродовж віків, впродовж багатьох тисячоліть навіть, завжди українцям доводилося відстоювати свою свободу, право на незалежність, право господарювати на своїй землі. І зараз вже це, мабуть, отака історична спадщина, можливо, традиція, що ми опять мусимо боронити свою свободу, свою незалежність. Ціна, яка була заплачена за цей день, вона дуже висока, і ми продовжуємо її платити щодня. Тому святкуємо, але пам'ятаємо всіх, хто віддав життя, хто віддав здоров'я і хто доклався до того, щоб цей день прийшов в історію нашої держави. До пам'ятних заходів доєдналися музейники, краєзнавці, освітяни. Серед них і представники черкаських вишів. Христина – студентка ЧНУ імені Богдана Хмельницького. Наш інститут і загалом університет часто долучається до таких подій. Ми увічнюємо славу наших героїв і завжди цим будемо займатися, тому що герої не вмирають і треба їх пам'ятати завжди. Після покладання квітів до пам'ятного знаку борцям за волю України у Свято-Троїцькому соборі учасники долучились до молебню за загиблими. Юлія Зюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана». 21 листопада Чорнобаївська громада попрощалась зі своїм героєм. В останню путь провели старшого солдата Артура Куща. Він був старшим стрільцем аеромобільної роти. Артур Анатолійович народився у селі на Харківщині в багатодітній родині. Коли йому було 2 роки, родина переїхала на постійне проживання в село Малабурімка. Вивчився на тракториста, працював у місцевому господарстві. Після повномасштабного вторгнення добровольцем пішов на захист країни. Воїн загинув 13 листопада на Донеччині. Йому було 36 років.
Минулого понеділка волонтери громадської організації «Січ» започаткували збір гуманітарної допомоги для херсонців. Завдяки небайдужим черкащанам швидко зібрали все необхідне, а вже наприкінці тижня вирушили у неблизьку дорогу. Як зустріли гостей у звільненому Херсоні, розповімо далі. І ось їде вся наша колона. Перша машинка вже під'їхала, друга. І зараз читаємо разом з вами. Увага! Всі наші. Ось так, під покровом ночі волонтери «Січі» везуть гуманітарний караван від черкащан. Це 11 автомобілів, один з яких з дитячим харчуванням та памперсами зібрали волонтери «Хрещатик Сіті», ще у двох ліки та вода, решта – продуктові набори. Веземо допомогу жителям Херсону, нашого українського визволеного. Черкаси допомагають Херсону. Всі друженька зібрали, зібралися і стартуємо. До місця призначення дісталися на світанку. Херсон – місто незламних людей, адже площа, на якій наші волонтери роздають допомогу, стала знаковою для всієї України. Там херсонці тисячами протестували проти окупації. Це були люди, які були дійсно незламані, без зброї, вони зупиняли військові колони. Так. І причому, ну, херсонці знали, що будуть мітинги розганятися, знали, що будуть арешти, знали, що будуть травмовані люди покалічені. Да? В будь-якому випадку виходили для того, щоб доказати, що Херсон – це Україна. Сьогодні Херсон вільний. Попри відсутність води, електрики та опалення, містяни зберігають оптимізм та бадьорість. Радо зустрічають волонтерів і передають привіт черкасам. Дорогі українці, ми вам щиро дякуємо, Черкащині, за допомогу. Херсон витримав, тримався. Все буде Україна! Героям слава! Слава! Згадані раніше труднощі змушують готувати їжу просто неба. Продуктів обмаль, і вони надзвичайно дорогі. Тому найбільше потрібні продуктові набори, буржуйки, окопні свічки, аби швидко зігрітися та поїсти. Щоб там була олія, щоб там була пшениця, щоб там було просто, щоб приготувати, поїсти гречка, рис, тобто що можна приготувати. І, звичайно, їжа швидкого приготування, тобто що можна там десь закипятити якусь там каструльку, кинути туди мівінку і швидко поїсти. Це саме таке найголовніше. Зараз у Херсоні діють пункти обігріву, де можна не лише зігрітися, а й зарядити телефон та вийти на зв'язок. Щоправда, є вони лише в середмісті. Можна прийти, зарядити свій телефон, зігрітися і подзвонити своїм близьким родичам. Ну, опять же, таки, тільки якщо на центральній площі. Якщо десь окраїни, то треба шукати, де повище, де можна зловити лінію, і зловити зв'язок і подзвонитися. У самому місті надовго волонтери не залишалися, адже мали багато роботи. Потрібно було відвести допомогу жителям сіл та приміських районів, розповідає пан Владислав. От там люди були прям, звісно, ці щирі очі, які от получають цей пакет гуманітарної допомоги, хліб, який нам також напекли, то, звісно, да. Вони були там дуже здивовані, що сюди взагалі хто доїхав. Ну, вони всі привикли приїжджати чисто в центр Херсона, роздали по-бистрому гуманітарну допомогу і поїхали собі. То, звісно, в цих селах, де ми їздили, то люди були вкрай здивовані, що взагалі сюди хто приїхав і що вони отримали гуманітарну допомогу. Зараз люди на Херсонщині відрізані інформаційно, додає волонтер. Тому їм важлива підтримка і відчуття, що вони не самі. До речі, от коли в очереді контролювали, люди часто запитували, як там, які новості в Україні, що там відбувається. Тож люди були відрізані трохи від цивілізації і взагалі не знали, які новості взагалі в нас в Україні, взагалі що, як. Вони навіть не знали, що освободили Лиман, Ізюм, Куп'янськ. В них не було цієї інформації. Гостро стоїть питання і наявності медикаментів. Найчастіше запитували про знеболювальні, противірусні, інсулін, ліки для серця та заспокійливі. Повернувшись додому, волонтери «Січі» дякують черкащанам, адже зібрали більше очікуваного. Планують трохи дозбирати та їхати знову. Ну, туди можна їздити і їздити, тому що там дуже є величезна потреба. Я ж кажу, якщо ми в Куп'янськ поїхали, да, відвезли 6 тонн, якусь частину перекрили. Ну, Куп'янськ, скільки там населення, там дуже мало. Херсон – це, ну, практично 300 тисяч, я ж кажу, населення. Це туди вивези, не вези, ну, постійно просто можна їздити туди. Якщо ви хочете допомогти, приходьте до штабу «Січі» за адресою Небесної сотні 3 з 8 до 20. Ірина Марченко, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана». У
Черкасах облаштували перший шелтер для тимчасового прихистку внутрішньо переміщених осіб. Під житло переобладнали будівлю колишньої дитячої поліклініки. Нині її готують до заселення. Одночасно тут перебуватимуть близько 350 осіб. Для безпечного і зручного проживання в приміщенні зробили капітальний ремонт. У всіх кімнатах встановлюють ліжка, шафи, тумби, побутове обладнання. Фактично, місто Черкаси прийняло рішення самостійно облаштовувати такі великі приміщення для людей, які в умовах війни постраждали і не мають домівок. Тому що ми розуміємо, що сьогодні фактично держава, вона і так надзвичайно навантажена, і бюджетних асигнувань не вистачає, тому що ми і надалі будемо створювати такі умови, щоб спільно сьогодні разом об'єднатися і перемогти. Це наше найголовніше питання, тому що фактично місто Черкаси з самого початку повномасштабної агресії стало фактично центром прийому тимчасово переміщених осіб, і на сьогоднішній день близько 50 тисяч залишилися в місті і живуть. Ремонт завершився, зараз тривають підготовчі роботи для заселення людей. Це пункт тимчасового прихистку для сімей з дітьми, для осіб з інвалідністю і для літніх людей. Цей заклад, він відрізняється від типових гуртожитків. Це не просто проживання, це буде психологічний супровід, це соціальна сфера курує цим закладом, це психологи, це соціальні працівники, це робота з категоріями відповідними. Тому так, тут є штат, який буде не просто приймати на поселення і супроводжувати проживання, а і працювати в напрямках соціальної і психологічної підтримки. У пункті тимчасового прихистку розселятимуть жінок з дітьми, одиноких літніх людей та людей з інвалідністю. Ремонтні роботи здійснено коштом місцевого бюджету. Із облаштуванням кімнат меблями та побутовою технікою допомагали міжнародні фонди. Після української перемоги ця будівля використовуватиметься для потреб громади міста. Правоохоронці викрили чергову групу наркозбувачів. Семеро черкащан віком від 30 до 48 років займалися незаконним виготовленням, зберіганням і збутом наркотичних засобів та психотропних речовин серед місцевих жителів. Під час санкціонованих обшуків вилучено мобільні телефони, сім-карти та банківські карти, блокноти із записами, готівку, пристрої для куріння, електронні ваги, понад 60 зіп-пакетів із залишками порошкоподібної наркотичної речовини, фасувальні пакети, коробки з речовиною рослинного походження зеленого кольору, схожої на канабіс, близько 64 грамів речовини, схожої на амфетамін. Речові докази направлені на експертні дослідження. Фігурантів затримали. Їм загрожує до 10 років ув'язнення. Відтепер знезараження питної води в Уманській міській громаді відбувається автоматично. Це стало можливим завдяки новій системі, яку встановили на Піківецькому водозаборі на базі модульної станції автоматичного дозування гіпохлориту. Відтак населення отримує безпечну питну воду. Ми оптимізували знезаражувальні системи на водонасосній станції 4-го підйому. По-друге, ось оцю модульну станцію ми перевезли з міста Жашків сюди, на Піківецьку водонасосну станцію. Власними силами провели налаштування, під'єднали, і з цього моменту вона працює в штатному режимі. Досі знезараження оператори-машиністи проводили в ручному режимі. Відтепер ризик людського фактору виключили, пояснює пан Терещук. З впевненістю я сьогодні можу сказати, що наше населення, наші мешканці міста, які отримують воду з Піківецького водозабору, а це близько 1500 метрів кубічних води, отримують безпечну знезаражену воду. На даному стенді ви бачите дозатори. Насос-дозатор, який подає у нас розчин гіпохлориту натрію в резервуар чистої води. Поруч ви бачите резервний насос-дозатор, який на випадок якихось непередбачуваних ситуацій буде заміняти даний цей, що працює. Ми бачимо сьогодні ще один позитивний результат роботи нашого водоканалу. Тепер з сьогоднішнього дня ви бачите, що можемо пити спокійно нашу уманську воду. Вона повністю знезаражена, вона повністю безпечна.
Співачка Марія Квітка з Корсуня Шевченківського перемогла в «Голосі країни 12». У фіналі шоу Марія виконала пісню «Птах» гурту Даха Браха і Сергія Жадана і отримала найвищий бал за результатами глядацького голосування, повідомило видання «Детектор Медіа». Ой, пташе, пташе, вертаєся додому, нам обживати цю землю невідомо. Кошти, отримані під час глядацького смс-голосування, будуть передані фонду «Повернись живим». За них придбають комплекти для розмінування Херсонщини. Нагадаємо, Марія Квітка розпочинала участь у шоу у команді Ольги Полякової, але на нокаутах програла супернику. Тоді її врятували тренери з команди «Другого шансу» Андрій Мацола та Олександра Зарійська. Марії 29 років, вона займається етнографією та фольклором. Працювала як художниця по костюмах, як стиліст одягала артистів. Записала вже майже 2000 народних пісень. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Дякую за вашу увагу та довіру. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги та любіть нашу Україну. До зустрічі в ефірі!